У 2025 році Латвія планує виділити 20 мільйонів євро для підтримки міжнародної коаліції дронів, яка діє в інтересах України. Крім того, Латвія вже почала підготовку українських операторів безпілотників. Про це під час робочого візиту в Україну повідомив латвійський міністр оборони Андріс Спруц. Він підкреслив, що ці фінансові внески значно посилять можливості України в сфері використання безпілотних технологій. Міністр також наголосив на важливості практичних навичок для ефективного застосування дронів на полі бою. У межах угоди між країнами щодо навчання українських операторів-безпілотників у Латвії, військові обох країн зможуть обмінюватися досвідом і знаннями, що підвищить здатність українських військових використовувати дрони для протидії агресору. Спрут зазначив, що перші українські оператори вже розпочали навчання в Латвії. Міністр також повідомив, Щодо кінця року Міністерство оборони Латвії продовжить закупівлі безпілотників латвійського виробництва для потреб України. Закупівлі будуть проводитися поетапно, що дозволить латвійським компаніям поступово збільшувати обсяги виробництва та пристосовуватися до потреб українських військових. Під час візиту в Україну Спруц також провів зустріч із заступником міністра стратегічних галузей промисловості Анною Гвоздяр для обговорення співпраці в розвитку оборонної промисловості та нових технологічних можливостей, які сприятимуть перемозі України у війні. З моменту створення коаліції дронів у лютому цього року під керівництвом Латвії в Україну було поставлено трьох тисяч бойових безпілотників різних типів. У цьому році Латвія виділила для коаліції 20 мільйонів євро. А загальна сума зібраних коштів країнами-учасницями на червень склала 549 мільйонів євро на закупівлю безпілотників для України. Коаліція дронів складається з 16 країн: Латвії, Великої Британії, Австралії, Чехії, Данії, Франції, Естонії, Італії, Нової Зеландії, Канади, Литви, Нідерландів, Польщі, України, Німеччини та Швеції. Інші країни також можуть долучитися до цієї ініціативи.